Вітаю, шановні добродії. Мої вітання. Мої вітання. Мої вітання. Мільйони українців знають Світлану Леонтьєву як одне з найбільш яскравих облич вітчизняного телебачення. Проте мало кому відомо, що на блакитному екрані ця чарівна жінка з'явилася за збігом обставин. Германія затопила судно. Дипломований фізик і співробітниця київського заводу «Квазар», вона чудово розбирається у мікросхемах та у високих технологіях. От щойно закінчила ще одне море. Море моєї мрії. Малювати Світлана почала завдяки дітям. Здобувши визнання не лише як популярна телеведуча, а й талановита художниця, наша героїня не залишила свої добрі справи і разом з чоловіком Сергієм допомагає маленьким пацієнтам з вадами серця. Пані Світлано, от скажіть мені, будь ласка, невже ви самі зможете полагодити щось таке, що не працює вдома, без майстра? Ну, звичайно, можу. Але я вже давно зрозуміла, що я взагалі можу майже все. Але от чи буду я цим займатися, це інша справа. Ви сказали, що ви працювали на заводі. А якими інструментами оперували? Ви знаєте, мій головний інструмент був мікроскоп. Тому що я на заводі працювала в цеху основного виробництва, де випускали маленькі мікросхеми. Моє завдання було на заводі виявляти, на якій стадії щось пішло не так і виявилася забракованою продукція. Тобто в мене такий був детективний просто серіал. Я шукала, а що ж колись було не так, що воно потім не вийшло. Важко взагалі перейти з такого заводського режиму, ну, якби можна так сказати, до телевізійного? Ну, завод, фізика, і тут телевізор. Я розумію, про що ви говорите. І це дуже важлива деталь – зрозуміти саму себе. На заводі, а завод був дуже великий, 15 тисяч людей там працювало. Гігант. Гігант, направду великий. Але тоді я зрозуміла, що я абсолютно не хочу працювати з 8 до 5. Я хочу мати якийсь інший режим роботи. Усвідомлення цього в мене прийшло саме на заводі. І коли в мене з'явився шанс, це був такий момент, коли до мене позвонила приятелька, з якою ми колись вчилися, вона працювала директором інформаційної незалежної агенції, і сказала, ну слухай, ну у нас іде кастинг. Ми з твоїм чоловіком вже говорили, це мій перший чоловік, який також фізик, на жаль, його вже немає в живих, батько мого сина, то він мені сказав, що ти працювала на радіо, ти хочеш, ти можеш. А мені тоді чоловік прийшов і сказав, а ти хочеш працювати на телебаченні, іди спробуй. Я подумала, я не знаю, хочу я чи не хочу. Я довго думала, і навіть, ну, тобто я це трошки як жарт сприйняла навіть. Але пішли. Але от коли вона мені подзвонила і сказала, так, у мене відкрилась язва, я завтра лягаю в лікарню, або сьогодні, або ніколи. І тоді я зібралася, взяла звільнення на 2 години, сіла в таксі і поїхала. Найкраща ялинка для дітлахів встановлена у Київському жовтневому палаці. Батьків сюди не пускають. Нехай не заважають дітям веселитися і кружляти у вирі різнокольорового серпантину і конфеті. І з 86 людей взяли мене і ще одну актрису, яка зараз вже років 17 мешкає в Роттердамі. Угу. І так я потрапила на телебачення. А у нас є ще один сюжет, давайте подивимося. Давайте. Над смертю і світлого його воскресіння. Трудности мы сейчас узнаем у нашего корреспондента Алексея Иванова. Он на прямой связи со студией. Добрый вечер, Алексей. Ну, это Максим Муравриди, который всегда выходил в жару в костюме, в шлепанцах и шортах. И это было прекрасно. Ты меня на понт не бери. Заканчивай. Багато хто кажуть, що працювати на телебаченні потрібно мати зуби, щоб можна було... Ой. Ні, не треба. Ви знаєте, мені так якось щастило в житті, що, ну, якби, щоб сильно відстоювати, ну, було вже, от коли я працювала на телеканалі «Інтер», був такий період появи темників, знаєте, коли було. І це не зразу було зрозуміло, але
треба було якось прочатися, ми намагалися, але в нас був дуже розумний і дуже талановитий головний редактор Олексій Мустафін, який під час ефіру тобі змінювали ефір, з'являлася інформація, яку ти не бачив, коли ти готуєш ефір. І коли так раптом з'являлася якась невиважена партійна інформація вже під час ефіру, то він іноді до кінця ефіру їхав додому, щоб коли я вийду зі студії, його вже не було. Ну, чи він знав, що буде оцей спротив, оця вся емоція, а нащо, а навіщо, а як це так, а підставили, а тобто нема з ким. Тобто не ви від нього тікали, а він від вас. Така історія. Ну, таке було, я пам'ятаю просто це яскраво. Було по-різному. Я колись працювала в такій чудовій програмі «Доброго ранку, Україна». І зараз керівник цієї програми працює на одному з каналів. Він не просто вижив з цієї програми. Але завдяки цьому я потрапила на телеканал «Інтер». І 10 років там вчилася, тому що це була зовсім інша історія, ніж в «Доброго ранку». «Доброго ранку» – це такий журнал. І я була до нього не готова на початках. Я тоді тільки зрозуміла, що в телевізійному жанрі є різні піджанри. Це от, наприклад, в «Доброго ранку, Україна» це швидше конферанс, бо це був такий великий тригодинний журнал з 6-ї години ранку до 9-ї години ранку. Це як тренування у вас було? Це просто, коли я вже виходила з ефіру і йшла додому, то тодішній керівник Національної телекомпанії України Олександр Савенко, він казав: «О, Світланочка, я ще тільки йду на роботу, а ви вже відпрацювали». Ну так, тому що я вставала в 3:30 для того, щоб в 6-й війти в кадр. Ну це ж важко. Це у котрій годині потрібно було лягати спати? Ну от там було по-різному, тому що ми ж увечері готували цей ефір, готували сюжети, готували підводки, готували всякі імпрези, зустрічі, інтерв'ю. Звичайно, це було важко. Це було не кожен день, бо формат, в якому ми тоді працювали, це було двічі на тиждень. Але це був такий незвичний дуже досвід, незвичайний досвід. Я досі про нього пам'ятаю. Мені так цікаво, що багато людей мене пам'ятають ще з «Доброго ранку, Україно». Це був 1996-97 рік. Але люди пам'ятають цю історію. І мені було, я була мало досвідчена, я ще не все знала. Я пам'ятаю прекрасного оператора Віктор Кущ. Оператори знають, це така легендарна особистість, бо він вчив дуже багатьох операторів в Україні. І він в нас працював головним оператором і з камерою на плечі. І коли я не знала, як мені вийти, звідки мені краще. Куди дивитися? Да, куди, як, що. Я тут, ти. А він каже: «Діточка, не хвилюйся, звідки ще 50 секунд, увага, ще 50 секунд до початку, я тебе підхоплю з будь-якого ракурсу». Це було прекрасно. Такий наставник. Да, це був такий дуже такий цікавий досвід. Я пам'ятаю, що мій син колись напросився до мене в ефір. І це був жахливий ефір, тому що якраз керівник прийшов ще з одним нашим шоуменом, і вони, моя дитина 10-річна, стояла десь, дивилася на цей ефір, а вони там розпивали коньяк, і мені, коли я в кадр говорила, там такі кривили такі всякі маски, такі мордочки, і все мене смішили для того, щоб вивести себе, а мені потрібно було триматися. Тобто якісь моменти, знаєте, такі нюанси, які тепер згадуючи, мені з одного боку смішно, а з іншого боку я розумію, що, мабуть, таким чином набувається досвід. Так. А були такі якісь курйозні випадки в ефірі? Скільки завгодно. Ну, наприклад, які? Ну, колись, наприклад, я пам'ятаю, я працювала на ТВ «Табачук». Дуже недовго, бо це були жахливі умови праці, але це було в моєму житті. Там була дуже хороша команда. Тепер люди з цієї команди, я працювала, здається, 7 чи 8 місяців, але люди з цієї команди зараз працюють на провідних каналах і очолюють провідні канали. Це було такий цікавий досвід. Я пам'ятаю, я туди прийшла тільки тому, що мене заманили прямим ефіром. Там були прямі, я ще до цього ніколи не працювала в прямому ефірі. І хотіли спробувати. Це був 95-й рік. І я пам'ятаю, як одна з перших програм
сидів освітлювач, і чи він був втомлений занадто? Чи, може, десь йому було, знаєте, зле після вчорашнього гарно проведеного вечора? Словом, він заснув. І от коли він впав, він просто впав зі стільчика. І я продовжила вести ефір, то моя приятелька мені потім розповідала, вона каже, сиджу вдома, дивлюсь телевізор, чую гуркіт, я бігом хапаюся з дивана, біжу на кухню, дивлюся, все гаразд. Світлана в кадрі. Ні, так, я бачу, що ти сидиш в кадрі, я підхоплююся, дивлюся, чи в мене щось впало. Ні, в мене нічого не впало. А потім з'ясувалося, що це в тебе впало, але я цього не зрозуміла, тому що в тебе ні один м'яз на обличчі не ворухнувся. І це було для мене, ну, такою показовим. Хоча я сама дивилася ці ефіри, мені здавалося, що ми такі перелякані очі. Ви не тільки телеведуча, ви ще й репортер. І працювали в гарячих точках нашої країни. Де ви були? Ви знаєте, я не в нашій країні була якраз. І хвалити Бога, коли я працювала репортером, в нашій країні не було війни. Це було прекрасно, і тепер ми тільки розуміємо, який це був прекрасний період. Як шкода, що він завершився, і як шкода, що ми зараз переживаємо такі тяжкі часи. Абсолютно неймовірні, бо хлопці гинуть, матері плачуть, діти залишаються без батьків. Я працювала репортером тоді, коли наші миротворці владновували такі конфлікти в інших точках планети, і мені здавалося, що це не може бути в нас. Угу. І я знаю, що, от, приміром, я була в Боснії і Герцеговині, я була в Македонії, я була в Лівані, я була в Ізраїлі. І пам'ятаю Ліван, коли ці білі джипи K4, в яких ми їхали з аеропорту, раптом прискорювалися до велетенської швидкості, казали, цей відрізок, там 2 кілометри, треба швидко проскочити, бо тут вчора зірвався автомобіль. І це, знаєте, так... Що ви відчували? Ну, що відчувала? Як всі звичайні люди. Страх і як журналістка, непереборне бажання про це розповісти всім і показати, що є сили, які допомагають налаштовувати контакт між ворогуючими сторонами, а головне – рятувати мирне населення, яке завжди заручник обставин. І нікому не, власне, не сильно цікаво, що вони думають, і не сильно цікаво налаштовувати, тому що є політична воля, і ці сторони конфліктують. А от миротворці, мені дуже подобалося, і це якраз ми показували, вони допомагали виводити мирне населення, наприклад, в Македонії з окупованих територій, для того, щоб їх не обстрілювали. І я розповідала про тяжку працю наших українських військових, які працювали в таких умовах війни. Що відчувала ваша родина, коли ви збирали речі і казали, я їду? Ви знаєте, мені здається, що вони не сильно усвідомлювали. Коли отут немає війни, да, то здається, ну це ж Кейфор, це ж безпечно. Да. ЮНІСЕФ – це ж такі, знаєте, якісь великі такі організації, які за це відповідають. І здається, що це не повинно бути так. Але, знаєте, коли ми, наприклад, там сідали в цьому аеропорту Бейрута, а потім я бачила, як через кілька років його бомбардували, це було жахливо. Це було жахливо, я пам'ятаю свої емоції, я сиділа і плакала перед телевізором. Я пам'ятала, як там красиво, як там по-різному, там їдеш бур'ян село, а потім там фантастичні будівлі і красиві люди, і, ну, словом. Так що, от бачите, в житті воно завжди так. Якесь трагічне і дуже красиве завжди і дуже гарне поруч. Але така журналістська робота, я зараз дивлюсь на своїх колег, які працюють в нашій, от в цій зоні конфлікту. Це такий, знаєте, маленький журналістський подвиг, тому що ми знаємо, що багато журналістів гине.
це така, знаєте, ну, мені пощастило, я думаю, що мені просто пощастило, я, ну, можливо, по молодості не сильно на це звертала уваги. Моя сім'я, мені здається, що навіть і не усвідомлювала. А мій син, мені здається, що він і досі, він так звик, він... Мама весь час в телевізорі, тобто для нього це не якась там надподія, знаєте, він виріс на цьому. Я хочу що запитати, ви взагалі шопоголік? Це ж треба змінювати постійно наряди, щось там прикрашати, аксесуари. Де ви це все берете? Ви знаєте, останнім часом менше. Був період, коли я тільки почала працювати на телебаченні, я пам'ятаю, що для мене це була страшенна проблема, бо це якраз такий був період, це ж 93-й рік, нічого немає, порожні магазини. І я знаю, що я всю свою зарплатню витрачала саме на одяг для ефіру, а жили там за зарплатню чоловіка. От. І потім, коли я прийшла на телеканал «Інтер», там почали нас одягати, і в нас з'явилися стилісти, і в нас з'явилися гримери, і на це не потрібно було витрачати свої кошти, бо це якраз було за мене. І я була страшенно щаслива, коли я купила перші шорти і могла поїхати нарешті у відпустку в стильних якихось речах, тому що я не витрачала вже свої заощадження на одяг для ефірів. Оце мені дуже, я пам'ятаю, це мені було дуже приємно, і я була щаслива. А ось ваші там старі сукні, ну якщо можна їх сказати старі, ну такі вже там є, там, мабуть, років 10. От я не знаю, що куди їх діти. Робите? От я не знаю, куди їх діти. От раптом, якщо ви будете організовувати аукціон, ми організуємо. З задоволенням я віддам сукні для аукціону. Це справжня жінка, яка знаходить, що одягти, знаходить, що сказати, знаходить моменти, коли потрібно бути дуже гарною. А у нас є ще сюжет, давайте. Давайте, я задоволена. Зажурена. Пані Світлана, скажіть, а які найбільші спогади постають у вас із дитинства? Ой, як цікаво, спогади дитинства. Пам'ятаю найяскравіше, мабуть, неділі. Неділі, я так розумію, коли рано, коли не треба йти в школу. І особливо, знаєте, найкращий такий, найприємніший спогад – це коли прокидаєшся зранку, в хата вся в квітах, бо тато був вчителем, і на екзамени тоді було заведено, дарувати учні квіти. Носили квіти. І мені з тих пір дуже пам'ятний і улюблений аромат піонів. О, це мої. Коли вони так пахнуть, коли ти прокидаєшся, в школу йти не треба, аромат піонів, там десь дзенькає щось мама на кухні, щось готує, якийсь ранковий сніданок приємний. Це така... І ти дитина. І попереду день цілий для тебе, що хочеш, ти й роби. Ой, це найкраще. Так. І всі поруч. Ви з вашим чоловіком Сергієм займатися благодійністю. Ну, от, власне, з цього ж почалася моя живописна кар'єра. Розкажіть. Ви знаєте, ще тоді мій чоловік не працював в Центрі дитячої кардіології і кардіохірургії, але ми вже дуже добре знали і товаришували з Іллією Ємцем, директором цього центру, учнем так. Видатного українського кардіохірурга Миколи Амосова, який якраз почав оцю, це дитячий напрямок в кардіохірургії. І
Тоді головний лікар цього центру, Володимир Жовнір, запропонував мені взяти участь в одній благодійній акції, де художники і нехудожники протягом 7 годин пишуть картини. Причому в 4 роки. Тобто кожній відомій людині дається професійний художник, і вони стають і пишуть якусь роботу. 7 годин – це середня тривалість операції на серці. От протягом 7 годин ми пишемо роботу, ми, потім я підписую її своїм ім'ям, і ця робота продається за аукціоном. І таким чином центр отримує кошти для поновлення обладнання. Креативні люди в центрі придумали, що давайте отак зробимо. От щоб ви розуміли, вже пройшло, ну я думаю, що не менше, ніж 10 подібних аукціонів. Але от з цього аукціону для мене почався живопис. Тому я надзвичайно вдячна цьому центру. І тепер я, знаєте, такий пропагандист, фахівець. Я абсолютно благодійно проводжу багато акцій і благодійних журналістських концертів. От зараз соціальну службу після цього вже пізніше трошечки очолив мій чоловік. І от він, власне, тепер займається організацією таких благодійних акцій. І не тільки він, там є ціла велика команда, але от він як голова соціальної служби, він цим також займається. І тому оця збірочка, яка у нас зараз так, з вами лежить на столі, якраз да. От я дуже вдячна долі, що так трапилося, що, наприклад, тут на цій збірці моя картина. Так. Тут є мій вірш. А те, що вірш тут є, це просто фантастика, тому що мій чоловік, ну, знаєте, до певної міри примусив мене взяти участь як поету, тому що це збірка журналістських поезій. Всі журналісти, вони романтики. Це зараз не дуже популярний жанр поезії, але всі стіл потихеньку пишуть. Але оприлюднити не всі мають, знаєте, силу волі і натхнення, і сміливість. І оця збірка, вона дуже смілива, тому що він зібрав журналістські поезії і видав дуже таку красиву збірку. Ще з вашою роботою. Так, і тут ще моя робота. А ще для мене вона дуже важлива тим, що народна артистка України Анжеліка Гірич, провідна актриса театру «На Липках», прочитавши цю збірку, підійшла до мене і каже: «Світлана, а можу я взяти ваш вірш до себе в концерт?» А вони роблять такий концерт, називається «Жетем», я люблю, з Полем Манандізом, відомим французом, який живе в Україні і чудово, і дуже закоханий в Україну. Він співає французький шансон, а вона читає твори видатних світових поетів. Там є і Бродський, там є і Пушкін, там є Висоцький, Анна Ахматова, там є Бернс, там є купа всіх. І серед всіх цих видатних і мега-геніальних звучить мій вірш. Я коли вперше почула, знаєте, я просто… Ви не розплакалися? Розплакалася, звичайно, в мене були повні очі сліз, тому що це було дуже щемно, бо цей вірш присвячений якраз мамі. І цей вірш, в якому, знаєте, всі живі і ще з тобою. Наснилися мені квітучі ружі, і промінь сонця, і на хаті стріха, і мама із бабусею у лузі збирають і співають стиха. І ось якісь такі, знаєте, картинка така от. І цей, і, ну, знаєте, вона настільки була яскравою, що я написала. Був такий дуже чудовий проєкт «Театральні сезони». Фантастичний проєкт. Для мене він особливо приємний, тому що він народився завдяки нашому геніальному співвітчизнику, актору і громадському діячу, і просто такій дуже хорошій людині, з якою я була особисто знайома. І це Богдан Ступка. Рептилії, добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! О, владу, о, гроші, скільки ви породжуєте заздрощ? Богдан Сільвестрович абсолютно унікальна людина. Він з дивовижним почуттям гумору. І такий, знаєте, він вмів отак сказати, нібито нічого не казати, але ти так відчуваєш, що за цим щось стоїть. От він мені взяв після… Ми з ним знімалися в кіно.
Так. У мене є прекрасний досвід, маленький, але дуже хороший. Причому я там грала себе, а Богдан Сильвестрович грав одного радянського класика, якого підзабули. Фантастична осінь в Кам'янці-Подільському і прекрасні спогади, і таке товаришування, завдяки якому, власне, народився цей проект. Ми пішли в театр і таким чином зняли, тепер я в гарному, такому, в гарній якості і в хорошому стані, дев'ятикамерна зйомка вистави за участі Богдана Сильвестровича Ступки «Украдене щастя». Це була вистава, поставлена легендарним Сергієм Данченком, нашим театральним режисером. І він тоді вже був неживий. Богдан Сильвестрович тоді відновлював цю виставу. Це був 2010 рік, відкриття сезону «Украденим щастям». Зараз ми з вами подивимося сюжет, де є Богдан Сильвестрович і ви. Давайте. Можемо згадати це. Добрый день. Здравствуйте. Мне нужен люкс. Все непременно. Вы к нам надолго, миледи? Как сложится? Я думаю, все сложится отлично, ко всеобщему удовлетворению. Разрешите представить себе? Когда? Да. Баронесса Ортензия дель Поджо. Ортензия дель Поджо, боже мой. Боже мой. Какое изысканное имя. Вы сами это имя придумали или где-то вычитали? Сама. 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 Какая прелесть. Сама, сама, сама. Спасибо. Ваш десерт. Спасибо, милая. Принеси-ка, пожалуйста, кофе олигарху и гению современности. Ваше сиятельство. Я хочу вас пригласить на прогулку. Я вам могу показать город и рассказать о своих творческих... Ну и прекрасно, прекрасно. После ужина, на который я приглашаю их сиятельство, я думаю, что можно и пройтись. Светлана, скажите мне, а что это за фильм был? Вы знаете, это красивый фильм, называется «Мости сердечные». Это снимал такой режиссер Лев Карпов. И история, это такой парафраз известной пьесы Карла Гальдони «Трактирщица». На жаль, українські телеканали цей фільм не купили. Його купив один зарубіжний канал, і він його досі крутить. Досі. І періодично мені хтось телефонує десь з якогось зарубіжжя і каже, слухай, ми тебе бачили в кіно. Парі. Согласна. Хто б мені сказав, наприклад, в кінці 16-го, що в мене в 17-му році будуть виставки на Печерську в шоколадному будиночку, в Лаврі, в музеї друкарства, на Андріївському узвозі, в арт-центрі Києва, в театрі «Колесо», а потім ще в Греції, в Об'єднаних Арабських Еміратах, я б подумала, що просто зле жартують, якісь такі дуже погано до мене ставляться люди. Але, знаєте, це було, і це таке щастя, і, знаєте, коли ти навіть не усвідомлюєш, що ось цей потік тебе підхоплює і веде за собою, несе за собою, а він мене підхопив і несе. І от в цьому живописі якраз, я думаю, я в потоці. Якраз саме мені багато що вдається, хоча я ж нормальна людина, я ж знаю, що художники вчаться багато років. І тому я беру уроки живопису, я вивчаю, я ходжу, знаєте, як раніше були в Італії, коли ще часів Леонардо да Вінчі, були такі батеги, так, де збиралися люди біля майстра, і там його учні, які розтирали фарби, дивилися, як він накладає. От це все, власне кажучи, я відвідую таку батегу майже, хоча там просто викладач, який дуже хороший живописець сам по собі, але він має унікальний дар. Він має дар викладання дорослим людям. І, по-перше, якісь знаки долі, які мене ведуть по життю, дали мені можливість зрозуміти, що це моя людина. Тому що мій викладач живопису Олександр Добродій народився 23 лютого, в день народження моєї мами. Ну як таке може бути? Ну це ж таке, ну так просто, ну навіть важко уявити. Я коли це дізналася, зрозуміла. Це ну знає. А потім Добродій.
прізвище, да? Так, доброді. А він подивився мою програму «Театральні сезони» і сказав, ну, пані Світлано, так ви ж для мене робите цю програму. Я кажу, як? А він каже, ну, ви як вітаєтеся? Я кажу, вітання, шановні добродії. Так це ж каже для мене і моєї родини. От вони, шановні добродії. Приватне таке так, привітання. Так. Пані Світлано, а скажіть, от у вас на ваших роботах, от, наприклад, як от на цій, є храми? Як ви їх почали малювати? Чому, ну, чому саме храми? По-перше, ну, це не зовсім храм, хоча, звичайно, це така схожа на дзвіницю. Це, до речі, будівля Національного банку на Контрактовій площі. Але там колись був братський монастир, десь там, бо там з іншого боку це ж вулиця Братська. Ви знаєте, у мене багато храмів. І от, мабуть, через храм у мене з'явилась перша виставка. Бо у мене є така робота, яка називається «Видубицький монастир. Мої видобичі». Угу. Так от, оцю роботу побачив мистецтвознавець в студії і сказав, ой, яка цікава робота. Я не знаю цієї художниці, на що жіночка, яка працює в багетній майстерні, куди я віднесла роботу, щоб поставити її в багет, сказала, так це ж не художниця, це ж відома телеведуча. Да, як цікаво, треба їй виставку запропонувати. Та що ти, вона ж тільки півтора року як працює, як пише картини. Як півтора року? Тим паче їй треба виставку запропонувати, сказав мистецтвознавець. І таким чином, власне, в мене народилася ця моя перша виставка. Я б навіть не додумалася до такого. Потім ми зізвонилися, поговорили, посміялись, пожартували. Я кажу, які виставки, я маю там 20 робіт. Але я до нього сама передзвонила через 3 місяці, і, власне, так народилась моя перша виставка. Храм для мене – це родина, це бабуся, це християнство, це місця сили. На Подолі є такий Флорівський монастир. Я туди ходжу, тому що, по-перше, там дуже стара церква, дуже красиві розписи. А по-друге, а може навіть це по-перше, мені бабуся розповідала, що коли дідусь був забраний в армію, ще тоді в царську, і це було в початок минулого століття, 1919, 20, 21 рік, жінки ходили, носили своїм чоловікам з Переяслава, з Переяслівщини, з Переяслав-Хмельницького району, пішки, їжу. Вони виходили дуже рано вночі. Ну, зараз по дорозі це 100 кілометрів, а якщо по валями, це може трошки ближче. І вони приходили, годували, приносили їжу, потім ночували в монастирі. І по бабусиних розповідях я зрозуміла, що це був якраз Флори, Святої Флори на Подолі, оцей Флорівський монастир жіночий. Вони ночували там і йшли назад. І я в цей монастир стала ходити, коли померла мама. З вашим чоловіком Сергієм ви живете, ну, вже давно. А які у вас є такі секрети взаємовідносин? Ви знаєте, я вважаю, що Господь мене береже. Він мені подарував це щастя, це мій другий чоловік. І якраз, знаєте, він журналіст. Він військовий журналіст, взагалі, така дуже зі складною долею, зі складною професійною стежкою. Він, до речі, учасник бойових дій, бо він був якраз в Сараєво тоді, коли розвалювалася Югославія, і коли там йшли бойові дії, він, у нього на очах гинули його друзі, колеги. І знаєте, цінувати одне одного, і цінувати життя, і цінувати добрі відносини одне з одним, і добрі слова, увага. Це все такі, знаєте, прекрасні цінності. Це та шкала цінностей, яка, власне, нашу сім'ю робить тримає, міцною. Обіймає і робить міцною. А ви взагалі щаслива жінка? Я думаю, що так. Я завжди дякую цьому дню, що він розпочався. Я дякую, що мої живі і здорові, мої близькі і рідні, що у них все добре, молюся за них. І дякую небесам і вищим силам, і Господу за те,
що подарував мені моє сьогодні. Взагалі, любов і сімейні подружні відносини – це робота. Так, робота, це робота душі, це робота і розуму також, бо ми ж контролюємо себе, якісь емоції. І коли, може би, хотілося щось там гримнути ногою, сказати, стукнути, мені байдуже. Але ти подумаєш, а навіщо, а сенс? А який сенс? Ну що? Ну зараз ти виплеснеш свої емоції. Ну і кому? І по-кому ти потім зробиш? А вже ж. Абсолютно. Нічого сварками, криками, доведенням своєї зверхності ти нічого не доведеш, абсолютно. А тільки порозуміння, вміння чути – це те, що зараз бракує всім. Ми всі вміємо говорити. Слухати вміють одиниці. Я бажаю всім жінкам навчитися слухати, не тільки себе. Знайти себе – це бути трішки дитиною, трішки розумною, трішки не дуже розумною. Іноді. Іноді, так. Любити навколо оточуючих себе також, себе в першу чергу. Бо якщо ти не будеш любити себе, ти не будеш знати, як це любити. І більше давати, ніж брати. Більше звертати увагу на позитив навколо себе, бо він є завжди. Але новини – це завжди негатив. Якщо це усвідомити, то ті можна якось фільтрувати і розуміти, що завжди є навколо тебе позитив, завжди є хороші люди, завжди є те, що надихає. Дорогі жінки, ви почули пораду від пані Світлани? Ти говориш мені о любві, но розговор напрасно начат. Слова я слушаю твои, но ничего они не значат. Может, ты на свете лучше всех, только это сразу не поймешь. Одна снежинка, еще не снег, еще не снег, одна дождинка, еще не дождь. У нас, так знаєте, в програмі «Заведено» ми щось даримо. Ну, такі трішки такі, невеличкі сюрпризи. Ось для вас у нас є такий сюрприз. Це ікона для вас. Дякую. Щоб дуже з вами завжди була Божа благодать, наснага. І ви завжди знали, що ви робите. Дякую за подарунок, і хай нас усіх береже Господь.